Відкриття нового сезону класичної музики очікували не тільки шанувальники, а й музиканти, які дуже скучили за публікою, адже з березня через пандемію в них не було і жодного концерту. Ця подія важлива для всього оркестру ще й тим, що артисти представили нову програму. Лунали пори року Вівальді, твори Чайковського та інших видатних класиків. Концерт тривав 1,5 години. Більша частина цієї програми – це камерна музика, яку оркестр грає не часто, тому що ми симфонічний оркестр. Нашу духову групу ви почуєте лише в Бісовці сьогоднішнього концерту. Перечуття, що це буде щось неймовірне. Цієї події зачекалися і в керівництві області. Власне, її очільник Олександр Бондаренко зустрівся з артистами у фоє філармонії. Колектив висловив свої побажання щодо розвитку інфраструктури закладу, художньої програми та покращення умов оплати праці. Зацікавленість у роботі оркестру з боку влади тішить її нового керівника Олександра Хасапова. Каже, філармонія має стати сучасним хабом культури, адже це не лише рідний дім симфонічної та естрадної музики. У нас просто уникальная филармония в связи с тем, что мы можем делать нечто на стыке жанров. Пока что я не хочу открывать нашу маленькую тайну, но как раз вместе с симфоническим оркестром и эстрадными актерами мы хотим поставить некоторые мюзиклы. Сейчас мы ведем переговоры о возможности покупки или, так скажем, аренды вот этих вот авторских прав. Обговорили також і нові можливості для гастролей творчих колективів за кордоном. Та й взагалі зробити філармонію національною і ледь не кращою в Україні – один із 5 інфраструктурних пріоритетів з розвитку регіону, каже голова Дніпро-ОДА. Це буде проєкт мінімум на 2 роки, і ми хочемо, щоб до 110-річчя обласної філармонії, це буде у 2023 році, ми повністю відкрили оновлену філармонію, як це у Європі, з гарним фоє, з новою акустикою, з дуже сучасною сценою, з новим обладнанням. Але для цього багато ще треба працювати, залучати фінансування. Але вже перший крок зроблений. Проєкт капітальної реконструкції філармонії імені Когана майже готовий. Зараз тривають консультації щодо нового обладнання, меблів та майбутнього інтер'єру. Завершити його обіцяють до кінця жовтня. Оновлення ж розпочнеться у 2021 році. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.